В обіймах самоти мовчить душа моя. З тих пір, як ти пішов і не горить, а скніє. На тебе, милий мій, як чекаю я, прийди і принеси хоч свічечку надії. Я вірю, ти прийдеш, а там, у далині, Розстане болю зойк від нашої розлуки, на паперці душі ти вклонишся мені. Замолиш всі гріхи, до неба здіймеш руки. Я все тобі прощу, і навіть зради гріх, перед любов'ю стань в покорі на коліна, покайся і скажи, я щастя не зберіг, твоєї долі цвіт, пробач мені єдина. До мене поспіши, не гайся, ні на мить. Нехай твоя душа гординю переможе, нехай твоя свіча надією горить, і темінь самоти здолати допоможе.